Теобенд – католицька школа при Ужгородському греко-католицькому катедральному соборі відкрила свої двері 1 вересня 2022 року. Тут день починається з молитви, а всі уроки не обходяться без релігійних основ. Навіть музика. Добре бути у ковчезі, ти і я удвох. З Ноєм разом ми підемо, куди скаже Бог. Ще раз репетируємо. І левиця, давайте 3, 4. Лев і левиця. Перший навчальний рік, а інтерес до релігійних шкіл при парафіях чималий, адже це гарна можливість виховання дітей у кращих християнських традиціях. Да, мені цікаво, як Бог створив світ, там є. Тут набагато більше краще поясняють, набагато цікавіше вчитися. Мені подобається більше про Бога. Любити Бога. Повторювати всі його заповіді. Щось легко, щось нелегко. Але своїх ошибках треба вчитись. Мені це подобається чути в дуже різних формах. Тут навчається 140 учнів, 2 перші класи та по одному аж до 5-го. Коли звучить тривога, усім вистачить місця в укритті під єпархією. Усе облаштували так, що й уроки можна проводити. До прикладу, тут інформатика. Вивчають саме, що таке алгоритм. Хто скаже, як ще називають алгоритм? Алгоритм може бути по інструкції, як скласти або робота, або конструкцію якусь. Ні, це алгоритм. А як ще називають ще алгоритм? Хлопці. Так. Що програмісти роблять? Програмують. А як це називають, що в результаті відбувається? Я знаю. Алгоритм. Ні, алгоритм зрозуміли. Як це називається? Хто сказав? Програма. А поруч – урок фізкультури. В укритті навіть невеличкий спортзал з тренажерами. Зараз по своїй змозі ми з вами виконуємо такі невеличкі вправи для того, щоб нам використати всі можливості для зміцнення свого здоров'я, не зважаючи на всі перешкоди. У нас є тут така бігова доріжка. Спробуємо трошечки. Знаєте, що таке бігова доріжка? Поки найактивніші діти зайняті на тренажерах, решта розважаються з вчителькою. Які ви знаєте патріотичні пісні? Ой, у лузі червона каличка. Юрчику, заспіваємо? Так. Ой, вчителів задіяні у навчальному процесі, займаються за системою «Інтелект». Це науково-педагогічний проєкт «Інтелект України», створений за новою українською школою, але всі ці програми, вони ж трошки відрізняються один від одного. Ми маємо дуже багато розробок щодо «Інтелекту України», за якими готуємо наших учнів. Це є зошити, це є різноманітні відео, навчальні дидактичні матеріали, які ми використовуємо на своїх уроках. Система навчання з релігійним напрямом, тобто адаптована до християнських канонів. Починаємо свій день завжди із духовного такого напрямку. Це є молитва. Щопонеділка в нас є загальне коло молитви. Усі класи разом з нашим таким духовним наставником отцем Владиславом Ігнатишиним. А в решту днів з вівторка по п'ятницю це є коло класне разом з класним керівником. Мною як вчителькою ми припідносимо свою молитву до Бога і просимо з учнями чогось хорошого. Хорошого для себе, для рідних на цей день. В нашій школі є такий предмет, як «Пізнаємо Бога» один раз на тиждень, його веде отець Владислав, де учні навчаються, пізнають біблійному напрямку. Мета такої школи є виховати гідних людей, які знають багато норм, правил, живуть згідно моральності християнської і, як у інших закладах, поважають один одного, є милосердними, люблячими та дружніми. Кожен тиждень тут тематичний. Наприклад, зараз історія створення світу. І вчителі на різних уроках торкаються теми, кожен зі свого боку, у доступній та цікавій для дітей формі.
Класи, як ви звернули, мають біблійні назви. Тобто є Назарет, Вифлеєм, зараз ми знаходимося в Таворі. І це такі назви, які пов'язані безпосередньо із історією або Старого Завіту, або із безпосередньо із життям Ісуса Христа, із місцями, де Він був. Так. Це має на меті, щоб виховувати у учнів християнську культуру. І щоб життя перетворилося, їхнє життя перетворилося на історію, в якій діє Бог. Не більше 20 учнів у класі, індивідуальний підхід та увага до кожної дитини. Тільки так виховують гідне підростаюче покоління у церковній школі. Слово «Тео» – всі ми знаємо, що це Бог, бенд – це гурт. І, власне, основна мета школи – це єдність, це спільний напрям, це спільна думка, це любов. Навчання проходить з 8:30, як і в звичайних школах. У нас є їдальня і згодом є перекус. Ліцей приватний, проте не комерційний заклад. Приватний, бо заснований парафією Катедрального собору, але не комерційний, бо не працює заради прибутку. Функціонує завдяки спонсорським коштам. Опікується цим проєктом повністю Мукачівська греко-католицька єпархія.